Привіт, знову їдемо. Доброго ранку. Сьогодні видала випадково те, що все записувала вчора для вас. Ну, як завжди. Розкажу пізніше. Пісечка співає. На поїзд. Бачиш, водичка, канал. Тут. Їдемо, нам ще одну зупиночку, нам на станцію Рей. Угу. З лялькою. Ну, іди. Постійно. Угу, дякую. Так, ну що, я була у Хамета. Ми сходили, вирішила там свої питання. Питала також і за дитячий садок, за те, як там організувати взагалі нам підписання контракту. Наприклад, якщо ми от вирішуємо, вже визначилися з якимось дитячим садочком, але вони сказали, що Хамента саме питаннями до садку не займається, наче виплати будуть нам все-таки на днях. Вони кажуть, будь ласка, чекайте, тому що вже повинні піти потроху гроші і на вас. Але все одно, за всіма документами, ми досі числимося і за лісочкою все-таки на локації нашій попередній. Тому зараз я ще швиденько там ще запитувала питання відносно виплат, але до дірку. Отак. І хочу взяти Алісі булочку якусь і поїдемо далі. І водичку. Так що хотіла ще у них там багато різних питань запитати. Вони сказали, що ось є сайт Refugee Help, будь ласка, дізнавайтеся там і так далі. Тобто я як непрацююча мама, наприклад, не маю права на різні там види виплат, бо вони є тільки для працюючих батьків, які тут проживають у Нідерландах. От. Так що будемо розбиратися з багатьма питаннями. От. Він тут поряд. Так що я хочу Алісі купити красенчик і поїдемо далі. Можливо, вирішиться все-таки питання з коляскою. Але я рада, що дівчата були адекватні, розмовляли навіть українською мовою, тому мені було дуже легко без всякого, без бар'єрів повалакати з ними і швиденько вияснити всі питання, які, ну, максимум півгодинки це все мене зайняло, тому направляємося далі. Все, ми вже в метро, швиденько зробили все, що нам потрібно. Зайшли в Хамент, зайшли в Дірк. Купила Алісочці. Літак. Купила Алісочці. Хочу супчик приготувати. Купила їй курочку, куряче філе. Купила торвек. Це наш. Купила спеції, купила банан, круасан і ще і макарони. Їдемо. Нам треба декілька зупиночок проїхати. Хоче гуляти вже просто закатала там мені істерику, плакала, зняла затяг. Таке життя, мама поймуть, зрозуміє, мама мене зрозуміє. Речі на станції їздять постійно, у нас тоді була зупинка, ми довго-довго чекали, постійно якісь ремонтні роботи. Бачите, весна особливо, люди щось роблять, будівельники працюють, дорожники також, постійно щось чинять, так що інколи навіть в зв'язку з цим були затримки, так що подивимося. Сподіваюся, у нас все буде гладко і не буде ніяких затримок. Гарного дня всім! Ой, ми приїхали, вони з 16-ї сьогодні працюють. Ну, я, на жаль, не можу так довго чекати. Help Ukraine. Ай, буду... Напишу тоді просто, можливо, дівчатам якось у штаб. Блін, так жаль. Коротше. Нічого страшного, поїдемо за лісочкою тоді. Буду зараз думати, куди. Ми тут були, якщо пам'ятаєте, я не знаю, мені, напевно, здається, що ми збереглися це відео. Але ми приїжджали сюди, і я, наприклад, не бачила тут колясок. Тому треба написати все-таки відносно саме цього моменту. Зараз перейду дорогу. Всім ще раз привіт, Алісочка заснула. От, приїхала, я так і зрозуміла, що все-таки в якому напрямку, коли ми вже сюди підходили, я зрозуміла, куди ми йдемо, що ми тут були. Тоді була дівчинка така класна, вона хоч і з Росії, але вона давно
жила вже, живе не там, і вона каже, я максимально проти всього того, що чинить її, ну, за паспортом держава, родина, батьківщина. І що хотіла сказати, що я вчора зробила для вас відео, записала кусочки відео, і сьогодні потрібно було і вже в програмі їх всіх додала для того, щоб їх просто вже склеїти, відредагувала. І там була така цінна інформація відносно моїх інсайтів щодо використання когнітивно-поведінкової терапії, щодо техніки, яка називається Оздоров. Я зараз проходжу курс Олі Чубатої, яка називається «Дійти». І саме цей курс, він необхідний для тих людей, які стоять на місці, але хочуть прориву, які хочуть розібратися в собі, розібратися в своїх процесах мислительних, роздумкових, в своїх думках. Тому що у мене просто якийсь постійно клубок із усіх абсолютно думок. Я думаю про все, я не можу зупинитися. І просто постійно ці вирішення оперативних задач, замість стратегічних, воно мене просто знищує середину, тому що ні на кого делегувати. Об'єктивно, це не тому, що я просто там схопила всі задачі і не можу віддати, тому що краще за мене ніхто не зробить. Так, я згодна, що краще за мене ніхто не зробить, з моєї точки зору, але просто дійсно нікому віддати, тому що люди або на роботах, або в мене немає до них довіри, ми зараз на новій локації, є багато різних аспектів, нюансів і так далі. Тому... Central Station, це я перевірила, що там я сижу, чекаю. І вчора ділилася з вами тим, як важко мені було проходити і скільки емоцій бурні в мене викликало виконання першого завдання, тому що техніка Озера, вона для будь-яких ситуацій, як таких побутових, але в мене, видно, все-таки є тригер на більш емоційні питання. Я не хочу зараз їх озвучувати, звичайно, це таке мої супервнутрішні якісь моменти і так далі, але я розумію, що якщо ця тема мене тригерить більше всього, звичайно, можна розбирати буденні якісь моменти, моменти реалізації, моменти невдоволеності фінансовим становищем, як це можна що які дії можна для цього зробити. Але у мене такий був більш глибокий запит. І я відправила своє перше озеро, і дівчата написали, що ти велика молодець, ми хочемо залишити його. У нас є, звичайно, коментарі відносно техніки, відносно як це все можна було більш правильно і коректно використати і зробити. Але мені був цінний дуже їхній фідбек. Вони кажуть, давай залишимо все, як є, бо ми розуміємо, що тема глибока, не будемо купатися. Але я попросила, щоб давайте, кажу, щоб я правильно зрозуміла, як це працює техніка і як взагалі себе правильно позиціонувати, розмовляти зі своїм мозком. Бо він у нас працює таким чином, що він працює на те, щоб зробити максимально безпечні умови для нас. А мозок – це ми водій, а мозок – це як такі зупиночки, думки наші і так далі, які треба казати, що окей, я знаю, я розумію, але я обираю, я вирішую, і чи рухатися мені в цьому напрямку, чи ні. Тому що я розумію, особливо зараз, з точки зору там безпеки, небезпеки, ми більш безпечно в місці, але мозок все одно це сприймає як більш таку ворожу атмосферу і намагається постійно захистити. Тому що ще плюс багато є різних дитячих установок, є багато установок в тому плані, що ти не зможеш, не треба туди лізти, на що воно тобі треба, живи спокійно і так далі. Але моя неугомонна душа постійно з цим не згодна і так далі. І ще я хотіла відзначити, що вчора, коли ми, по-перше, відносно чату, що там ти прям відчуваєш енергетику тих людей, які хочуть своїх змін. І я впевнена, що зміни у кожної дівчинки абсолютно будуть. Хлопчики, я не знаю, чи є там у нас в чаті чи ні, але кожна людина, яка зараз у цьому чаті, ми вже молодці і ми вже йдемо, зробили крок до себе, крок до того, щоб там себе зрозуміти, обійняти, підсказати, знайти однодумців, знайти наставника, коуча і так далі, який зможе тобі допомогти, підказати і ще щось в цьому дусі. Тому однозначно я вважаю, що це дуже класна техніка, дуже класна така терапія.
і що цю техніку, техніку озеру я з задоволенням забрала би з собою у життя і заберу з собою у життя. Я хочу зробити собі якийсь нотатник, там, де буду записувати всі озера. Озера – це різні ситуації, які… От є якась певна ситуація, певна обставина, яка визиває в мені якусь емоцію. Емоції – це такий дуже яскравий показник того, що з нами щось відбувається, що наше або тіло якось реагує. От мене дуже реагує, насправді, по собі можу сказати, що мене дуже реагує тіло, якщо я з чимось не згодна і якщо емоційно. Я просто така більш закрита людина, і мої емоції дуже багато чого мені підказують, але в мене немає часу про це подумати, тому що наш мозок діє дуже швидко. Він одразу відкидає якісь моменти, але треба стопити себе, зупиняти себе в цих моментах і просто розуміти, що так. Треба зрозуміти, чому була така реакція, що не так, чому так сталося і так далі. Це ми прийшли на… Все-таки повернулася на станцію метро. Буду їхати в сторону Central Station, так що подивимося. Вже втомилася, чесно. Після ніяк не можу виздоровити, вихворітися, видужити. От. І дуже мало сил якось. Але не знаю, звідки вони беруться. Для маличка, для себе завжди беруться. Лісочка трошки поспала. Думаю, що зараз прокинеться, поки під'їде якраз поїзд. Все, пише Central Station, 1 хвилинка, 51 маршрут. Ось вона красота. Все, відкрила очі, так що трохи поспала. А ось і наш поїзд. А що ти любиш? А що ти робиш? Поки мама тут писала озера, а Лісочка... Зайчик, ну це не можна, котик. Бачиш, тут... Це документи людей, які в бібліотеці працюють. Знову привіт. Ой, сьогодні якийсь такий день не задався з самого ранку. Я не кажу, що він поганий, але такий трішки дивний, тому що я видалила відео, яке я вам для вас записувала з інформацією. Я ж кажу, там 17 хвилин такої дуже-дуже цінної інформації, і я від цього я просто думала години дві, напевно, замість того, щоб просто відпустити ситуацію, ну видалила і видалила, візьми там, запиши ще раз. Але там були відео там за Лісочкою, які там з вчорашнього дня, і мені чомусь їх так, от коли втрачаються саме цінні моменти із маленькою дитиною, мені, для мене це найболючіше. Не те, що я казала, я це можу там повторити в іншій інтерпретації, а саме якісь наші моменти, бо мені здається, що Аліса – це зараз єдина людина, яка поряд зі мною, і наскільки я ціную моменти взагалі з усіма своїми близькими, настільки декілька разів збільшилася цінність тих моментів, які ми зараз проводимо з донечкою. І коли після втрати мого попереднього каналу, на якому вже було там багато підписників, але суть не в підписниках, суть в тому, що втратилися відео з малишкою, і це для мене такий найболючіший момент, і тому, можливо, я так відреагувала. Вчора, що я вам там розповідала? Вчора, поки я спала, просила дівчат, щоб вони там придивилися за Лісунькою, якраз поки Алісочка спала. Я сходила, швиденько приготувала салат з крабовими паличками. Чомусь мені так дуже-дуже сильно захотілося. Потім ще пожарила картопельку, ну, спочатку відварила, а потім уже і в такому вершковому соусі. Дуже-дуже смачно навіть вийшло, з учетом того, що я, для мене це все одно така більш жирна їжа. Я важко її переношу, але все одно сам факт. Також ми там півдня розбиралися, підходила то до нового нашого менеджера для того, щоб ми могли вирішити, чи можуть вони нам допомогти щось, навіть не допомогти, а просто порекомендувати, як нам бути в цій ситуації в зв'язку з відсутністю фінансів і схементи, у зв'язку з моментами щодо дитячого садочка і так далі, тому що не вирішується це питання зараз на часі, абсолютно інші якісь питання. І
Я розумію, що людей на локації багато, всім потрібна допомога, всі хочуть, щоб саме їхній якийсь момент був розглянутий і так далі. Але я дуже рада, що після нашого візиту я звернулася тоді до нього і подивіться на цю красуню, що я звернулася до нашого нового менеджера, написала йому всі свої моменти, які мене турбують і так далі, і що наші якісь потреби, вони закривалися в першу чергу. Для мене це дуже-дуже цінно, я розумію, що нас багато, але вони, напевно, розуміють просто, що в якій я зараз в ситуації, що наскільки мені складно, тому що для повноцінних сімей трішки от є в них запас часу почекати, а у мене цього часу немає, і тому для мене дуже прям критично, напевно, навіть у моральному плані. Він відчуває новий менеджер локації, що я потребую допомоги. Я не кричу про це, але йому, напевно, просто як людина, яка психологією займається, можливо, щось там йому відгукується і хочеться просто в цьому плані допомогти, за що я просто безмежно вдячна. Вчора була така також класна погода, було доволі сонячно, і ми гуляли з малишкою, там проходили вздовж нового парку, який хотілося б також зайти, Алісунька якраз заснула. І я вам розповідала про свою реакцію також на те, як я робила всі завдання, озера, як я писала вночі, коли там Алісунчик спала, скільки годин я на це все витратила. Але факт залишається фактом, що перший раз це все було більш емоційний, такий всплеск емоцій, напевно. І тому дівчата написали мені, що нехай це залишиться просто так, як є, але, я ж кажу, уже третій чи четвертий раз я переписую для себе це озеро. Кожен раз я дивлюсь на нього з більш такої прагматичної сторони. Ходімо, поїхали, дочечка, поїхали кататись. Ходімо до колясочки, все, йдімо вдягатись. Уже 5-та година, через годину, о 6-й за нідерландським часом і о 7-й за українським. Все, їдемо додому, тоді їдемо. Ходімо, вдягаємось. Все, до Наташі, їдемо. Дочечка, он, ходімо. Моя зірочка, така вже розумничка, ну так я її люблю, поважаю, і взагалі вона фантастична дівчинка росте в нас. То може через годинку там і нам якраз потрібно повертатися, а Лісочка вже сама просить, так що на зв'язку наберу вас пізніше. Так, все, збираємося. Давай вдягатись, давай. Залізай. Все, йдемо додому. Привіт, ми повернулися, зараз уже 17:48, через 10 хвилин починається вже навчання. В двох словах, що ми купили сьогодні. Хочу приготувати суп, для супу у мене є цибулька, морква, і хочу приготувати, ось взяла спагетті, поламаю його, потім філе куряче, це для Алісочки, я не дуже їм, але Алісочка може з'їсти. Потрібен нам перець і потрібна зелень. От, тут такий базілік, але, не знаю, інші якісь для супів, набори просто не знайшла. Плюс, що ми сьогодні ще купляли? Вафельки купляли, половинку вже з'їли, отакі штучки купляли. Також вони як галетні, такі з ізюмом, прикольні. Алісі круасан. Було 2 банани, половинку вона з'їла, один я їла. От, плюс фокаччо я ще купляла собі, тому що на голодний шлунок ми зранку поїхали, що нічого не їли нормально. І отакі от Алісунчику. Одну вона вже з'їла, вона там була з амарантом, з манго і абрикос, здається. Ну, а це ось також 0% цукру, полуниця і яблуко. Половинку от Алісунька з'їла, поставлю її зараз ще раз. Так. Це для перекусу зараз. Плюс побачили, вон Алісочка зараз. Це ось те, що ми купляли. Приправа 1,05, банани 46 євроцентів, спагетті 1,35 було. Потім 2,65 – це куряче м'язко, куряча грудинка. Перець отака коштує 0,78 і круасанчик 39. І оце вийшла половинка, от одна частинка 6,68. Це в дірку ми купляли, коли ми приїздили до скажіть мені, до Хаменти. Так що ще раз погуляли, зараз швиденько, що в мене такий червоний ніс, зараз швиденько хочу привести в порядок себе, і Алісочку перевдягнула вже, так що, і будемо приступати. Сподіваюсь, що в мене вийде, бо Алісуня вчора хоч поспала в цей час, а сьогодні ні, сьогодні вона вже не спить, сьогодні от вона гіпер побачила, вона Кіру і так далі, так що будемо зараз займатися. О, такі справи.
От, сподіваюся, що щось вийде, і я б дуже хотіла, щоб розібрали мою ситуацію, яка мене хвилює, якщо це можливо, прям така покоучилися в мене, як то кажуть. Кажуть, що жорстко, але дієво. Не знаю, спробуємо. Сподіваюся, що вийде. Все, на зв'язку. Зірочка прокинулася. Дітка дуже-дуже сильно шуміла. У нас пройшов інтенсив. Була не інтенсив, а коуч-сесія. І у нас ще, я думаю, що залишився, напевно, ще один день. І я дуже рада, що я також задала питання по своєму питанню. І Аня Біла направила мене також в ті питання, які мене хвилює, тому що вона каже, в тебе там багато озер, в тебе багато скупчень, нашарувань різних-різних ситуацій, і їх всі треба розглядати окремо, тому що дуже багато емоцій, вони заважають, але вони і тема глибока, і тема дуже така глибока. Мені було також цікаво почути, я першу частину пропустила, так що сподіваюся, що нам дадуть все-таки варіант запису уроку, для того, щоб можна було послухати ще раз, занотувати собі те, що я пропустила, і ще нашу розмову, якщо вона буде там, то також зробити собі заміточки, і, тому що я частково щось записувала, але по своєму питанню багато було якихось роздумів саме в моменті, і не все залишилося на папері, те, що хотіла занотувати, хотіла би передивитися. Але емоції дуже гарні. От, єдине, що я вже цілий день мало їла і прям поболювала голова, і просто це якийсь нереальний шум, а лісунчик тут бігала, носилася. Ой-ой, моя зілечка, боль. Я лісочка тут бігала і носилася, тому трішки отак. Тому трішки було в цьому плані важкувати. Діти там щось кричали постійно. Ну, коротше, шоу гуртожитку він дає про себе знати. Але я дуже рада результатам, дуже рада, по-перше, розмові з Олею, тому що я думаю, що ця людина просто на своєму місці і хочеться також розвиватися, і було б також цікаво пороздумувати. І цікаво, якби я була також психологом, чи вийшла б у мене, ну, якби пішла там в терапію, на навчання. Дуже, не знаю, вийшла б у мене чи ні також. А що ще? Хочу вже набрати, Саша обіцяв зараз набрати, тому дуже-дуже-дуже сумую. Ще сьогодні треба покупати Алісу, ще треба приготувати суп і, не знаю, таке самопочуття. Я ж кажу, дуже рада, що просто вже втома. Хлопчики допомогли мені якраз занести колясочку, коли ми за Алісочкою заходили. І також бачила Лену, вона сказала, що ми нам, я так зрозуміла, що виділили якесь місце у гаражі, там де стоять велосипеди і для колясок. Але зараз у Алісунчика такий період, коли вона кричить: «Ні, моя коляска», просто до істерик біжить. Як на, коли там хлопчики несли ту коляску, вона плакала, бо вона думала, що неї заберуть ту коляску. А, ще що хотіла зробити, завдання на сьогодні-завтра, я думаю, що на завтра, скоріш всього, але можливо навіть сьогодні напишу. Також знайшли в інтернеті, в інстаграмі сторіночку для дівчаток, які допомагають Україні також в Нідерландах. О, ось і Саша. І треба їм написати відносно коляски. Все, закінчу думку. Ой, Алісонька, світло. Все, на зв'язку.